мінімум офіціозу, максимум танців. Випуск 2021 було проведено 26 червня у Древлянському парку. Цю локацію було обрано як альтернативу Центральній площі у 2019 році, оскільки у спеку тут значно комфортніше. Минулого року захід було організовано лише для медалістів. Цьогоріч парк вміщував усіх, і навіть відмінників із Коростенської ОТГ. Цьогоріч золоті медалі були вручені 42 випускникам. Найбагатшими на медалістів є Коростенська школа-гімназія номер 2, Коростенський міський ліцей, школа номер 5 та Васьковицький ліцей – по 5 золотих медалей. Також знаком за особливі успіхи в навчанні були відзначені випускники міської гімназії, гімназії номер 7, колегіуму, школи номер 11, НВК номер 12, а також Грозненської гімназії та Кожухівської школи. Золота медаль? Да, да. Чого вона тобі коштувала всі ці 10 років? Життя. Що шуткую? Ну, багато зусиль, багато вчився взагалі. Було складно, скажу чесно, але... Але сьогодні, мабуть, дуже приємно. Так. Да. Також цього року навчальні заклади випустили 9 срібних медалістів. Це випускники школи-гімназії номер 2, міської гімназії, гімназії номер 7, школи номер 8, міського колегіуму та НВК номер 12. Яскравим моментом свята був сюрприз від класних керівників. Танцювальний флешмоб педагогів вирішили підтримати і учні. Весь парк рухався в ритмі популярних мелодій. Одним із найактивніших танцюристів був Кирил разом зі своїми однокласниками. Вони – учні міської гімназії. Просто люблю танцювати. Наша школа – це танцювальна школа. Четверта школа – це школа лідерів і майстрів. Ми найкращі. Ми танцюємо кожного дня. Правильно кажеш. В школі. На перервах. А вам нічого не буде за те, що ви гімназію назвали школою? Ну ми випускники, нам нічого не зроблять так. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не бувається вже ніколи. Іду життя доросле за метою. Школа, все що долати я візьму з собою. Скажи, тобі сьогодні сумно чи весело випускатися? Думаю, що більше весело, але в серці десь там більше сумно. За чим ти точно не будеш сумувати? За всім буду сумувати. Да. Мені здається, ти зараз заплачеш. Ні. За чим сумувати? Точно не буду. За домашнім завданням. І за його кількістю. Бо то капець. А що запам'ятається вам на все життя? По одному факту, от зі школи. Що в школі? Не знаю. Що хорошого? Обіди шкільні. Шкільні. Уроки з математики. Уроки з хімії. Уроки з хімії. Тоді звичні порції в їдальні ви б знали. Вчителя. 30-градусна спека не стала на заваді випускникам прийти у тих образах, які вони продумали заздалегідь. Якщо говорити про актуальні коростенські випускні тренди, то більшість дівчат надали перевагу елегантним довгим сукням, не пишним. Непоодинокими були брючні костюми. А до них здебільшого легкий макіяж та невимушені укладки на противагу складним зачіскам, які були популярними раніше. До хлопців, то і тут переважає простота. Білий верх, темний низ і жодних туфель. На противагу їм прийшли зручні кросівки. А от учні школи номер 8 взагалі вчинили оригінально. Весь клас вдягнувся однаково. Це якась концепція у вас? Ні, просто так вийшло. Ну, треба бути якось виділятися, а то всі зараз випускних в бальних платтях, а ми ось такі гарненькі, всі однакові. А як вдалося домовитись всім класом? Не було когось проти, хто хотів обов'язково там в сукні бути? Ні, в нас дружній клас, і ми завжди друг друга
Підтримують. Так, да, підтримуємо. Батьки випускників радіють закінченню школи не менше, ніж діти. Особливо мами і тата, які брали активну участь у шкільному житті. Як, наприклад, подружжя Перчук. Я бачу, вам навіть щось вручили. А, ні, це моїй дружині вручили, я за її дуже пишаюсь. Ага, а що це за грамота? З першого по 11 клас приймала саму найактивнішу участь. Я допомагав, але так. Ну і не тільки ми, ну і наші ось дом, ми всі батьки, але ми таки на спільну грамоту все-таки напрацювали, тому ми її сьогодні обов'язково замочимо, як годиться. 100%, да. Це дуже приємно, да, отримувати подяку за свою працю. Ну ви вже нарешті можете розслабитись, вже все, школа закінчилась. Так, ну, сьогодні вечором вже відсвяткуємо і вже розслабимось. Завтра ще ми ще трошки ще розслаблені будемо, але потім вже знов таки, далі вже треба думати і вирішувати долю наших дітей подальшу, тому допомагати їм, я думаю, що... Ну, в університеті вже не потрібен батьківський комітет. Мабуть, але я думаю, що кошти то будуть потрібні, да. І батьківська допомога обов'язково. Вступна кампанія цьогоріч розпочинається 1 липня, отже випускники вже без 5 хвилин абітурієнти і скоро покинуть Коростень, принаймні на час навчання. А куди планують поступати, відповіли так. Ще не знаю, що до кінця от дивлюсь, зараз переглядаю варіанти. Але хоча б якісь направлення. Направлення? Економіка. Взагалі-то програміст, ну це хай буде повар, ладно. Я також планую розвиватись в сфері IT, поступити в місто Київ. Теж як мої однокласники, в сфері IT. Так само. МВД. До випускників під час урочистого заходу звернулись представники влади, привітали їх, батьків, педагогів та закликали не забувати рідного міста. Будьте наполегливими, любіть нашу державу, любіть наше місто, любіть людей. І у вас все буде добре, у вас дуже гарні перспективи. Будьте успішними, будьте щасливими, нехай зорі для вас складаються таким чином, що ви все життя будете реалізовувати те, що вклали у вас батьки і вчителі. Завершилась офіційна частина свята, знову ж таки, танцями. А потім у кожної школи своя програма.